Сідай коло мене. Здорово, брата. Дуже, я з тобою без тим не можу говорити. Я розумію, все добре, брата. Я ж казав, що все буде добре, я ж казав, що я тебе витягну. Брата. Все добре, скоро зустрінемося, брата. Все добре, братан. Казав, що все буде добре, знаєш, все буде добре. Скоро зустрінемося, ти телефон зараз приведемо. Скажеш при зустрічі, що хочеш, не по телефону. Захар, ми всі любимо тебе. Любимо тебе, братан. І чекаємо тебе всі.